Це позиція 103-ї бригади тероборони Збройних сил України на одній із ліній передової. Для ворожої аеророзвідки вона непомітна завдяки маскувальним сіткам. Можна накрити техніку, можна сховати бліндаж, захисні споруди. Але є такий невеличкий момент, треба робити це правильно. Треба використовувати природні кольори, тобто, наприклад, зелений, чорний, сірий, коричневий. Якщо це зима, можливо, білий. Хай яке потужне та сучасне озброєння, ворог може вистежити його з повітря, каже Максим. Та головне, від якості маскування залежить життя воїнів. Вдячні тим, хто плете маскувальні сітки, зокрема. Хочемо вас попросити продовжувати це робити. Ви нам дуже допомагаєте, тому що ворожа розвідка не спить. Вони постійно вишукують наші позиції для того, щоб завдати нам шкоди. А саме завдяки вашим зусиллям у них нічого не вийде. Тисячі волонтерів плетуть маскувальні сітки для захисників. У цьому волонтерському штабі містечка біля Львова робота припиняється лише вночі. Наталя. Херсон. Херсон. Це Україна. Людмила сама скаже. Харків. Ніна. Харків. Неля. Із Харкова окупована територія Донбасу. Наталя із Херсону. Її чоловік та син воюють в Збройних силах України. Жінка відчуває, як кожна вплетена стрічка наближає перемогу. Думаю, щоб швидше приїхати додому в вже не окупований Херсон свій. І там починати вже теж допомагати, бо там буде глибокий тил теж, там теж потрібні будуть і руки. Технологію плетіння волонтери засвоїли ідеально. Оця сітка, ви бачите, вона не є пристосована, це є рибацька, вона надто велика, і тому основне завдання полягає, щоб якомога більше її заховати, оці ячейки. Це таким чином вона і заплітається. У кімнаті поруч дівчата виготовляють основу для сітки. Треба взяти отак от, взяти дві крайні нитки, взяти перше розплутати, щоб воно не мало вузлики. От взяти отак от, зробити також вузлик і переплести. У волонтерському центрі є і сітка-шедевр, сплетена гачком. Ту сітку плете по 100 метрах одна старша жіночка, якій вже майже 80 років. То вже, напевно, її п'ята сітка з лютого. Вона гачком робить оту основу, потім вплітає такі з мішка, напевно, нитки. І сітка справді дуже якісна, тому що хлопці вже її оцінили і дуже її замовляють. Чекай, має приїхати зараз по ту сітку хлопець на позивний «Катастрофа». Щоб сплести сітку розміром 6 на 10 метрів, потрібно 4 дні. Майстрині намагаються пришвидшити процес, адже замовлень з передової багато. Ми відчули, що попит росте і хлопці замовляють. Ті центри, які плетуть у Львові, то вони мають просто чергу вже з тих бажаючих, і черга така на 2-3 тижні. Маскувальні сітки плетуть навіть на вулицях Львова, але потрібні додаткові робочі руки. Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».